Сьогодні ми подивимось на посилку з Китаю. Нам прийшли пару інтересних речей. Ми її розпакуємо, глянемо, що там прийшло, перевіримо, чи воно працює. Раз. Прийшли такі USB-фонарики. Які дуже зручні, можна використовувати при реакції. Три штуки, ми одразу їх перевіримо, чи вони працюють. Вони згинаються. Показуємо, да? Світиться. Це ж просто замечательно. Другий фонарик. Теж бачимо, працює. Ще саме цікаво, що у нас з'явився ще один. Але цей фонарик я перевірю зовсім іншим способом. А ви догадайтеся, яким саме способом я перевірю наявність цього роботоспособності, працездатність. У мене така цікава штучка. Хто з вас вгадає?